Експозицію сформували до 70-річчя колекціонера. На виставці представлені предмети, передані Віталієм Лоскутніковим до музейного фонду. Це понад 4,5 тисячі експонатів. Це дуже велика колекція. Повторюю, що вона дійсно унікальна во многих своїх розділах, во многих образцах. Значки є абсолютно унікальні, медалі, значки. І ми просто можемо порадуватися, що нам, в общем-то, повезло, що музею от такий дар. Експозиція складається зі значків та медалей з різних галузей – спорт, культура, космос, історія, війна тощо, фотоальбомів, зібраних та оформлених Віталієм Лоскутніковим, живопису та особистих речей колекціонера. Є довоєнні медалі, значки різні, багато дуже близьких і любимих експонатів. Спрашують, жалко ли дарити? Я ж дарю, кому-то треба ж ним займатися. Якщо б займалися діти, продовжували, можна було б передати. Це не так. Зараз молодь може другим інтересуватися. Збір цієї виставки фалеристики колекціонер почав у 1966 році. А він сьогодні передав в дар всім нам, всім і землякам, миколаївцям, жителям області і взагалі вважаючи всій культурі. І він, я думаю, що оцей отакий благородний вчинок, оцей внесок в загальну культуру, надбання нашої обласної культури. Ознайомитися з експозицією миколаївці та гості міста можуть протягом місяця. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.